Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед десятків питань – затвердження порядків надання компенсацій по програмі підтримки захисників та захисниць України. Розроблені до порядки, до кожного із заходів, механізм надання різних допомог і виконання тих заходів, які прописані в програмі. Їх тут багато, додатки ви бачите біля 13 додатків, тому прошу підтримати, що ми вже є попит на ці вже виплати і реалізацію даних заходів. Тому в п'ятницю призначені всі комісії, прошу підтримати. Завдяки голосуванню депутатів на сесії міської ради були прийняті зміни до програми, тож тепер захисники та захисниці України, а також члени їх родин зможуть отримати компенсації за деякі послуги, а саме за складні хірургічні операції та стаціонарне лікування, за стоматологічні та реабілітаційні послуги, за санаторно-курортне лікування тощо. Також дітям загиблих воїнів із місцевого бюджету може бути призначена стипендія. Рішення прийнято. Також чиновники вирішили оголосити конкурс на кращу концепцію реконструкції парку Слави. Даною програмою передбачається затвердити заявку для всіх учасників, склад журі, історичну довідку та фотофіксацію, та також умови конкурсу. За умовами, кращі із пропозицій отримують премії. Загальна сума на преміювання учасників сягає майже чверті мільйона гривень. За цю суму конкурсанти мають виконати наступні роботи на папері. В програму конкурсу входить це все залежність історична довідка, на якій буде враховано існуючі поховання, а вони в нас там є, монументальні пам'ятки, які вже існуючі, плюс у нас там є алея із вже загиблими героями. Ми передбачаємо в умовах конкурсу це все ув'язати в одну концепцію з можливістю продовження самої алеї, його ескізного укомпонування із тою історичною ситуацією, що склалася. Також на території парку вже в нас є церква із можливістю її в гармонійно архітектурно ув'язати під існуючі монументи, в тому числі і той пам'ятник пожежного вогнеборцям, який там існує, плюс озеленення всієї цієї території і освітлення в тому числі. За конкурсом прогнозовано будуть слідувати і власні роботи по реконструкції, тож у яку суму в результаті обійдеться платникам податків така ініціатива, покаже час. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал «Крокус».